Доброго здоров'я глядачам телеканалу «Аверс». На часі скайп-інтерв'ю. В студії для вас працює Марія Петручик. Отож, до останніх новин. Мер Черкас Анатолій Бондаренко покинув партію мерів «Пропозиція» і приєднався до партії «За майбутнє» Ігоря Палиці. Голова партії «Слуга народу» нардеп Олександр Корнієнко в інтерв'ю «Українській правді» заявив про те, що підстав нині до дострокових виборів, себто до розпуску парламенту, немає. Окрім того, відомо, що наш фонд боротьби з коронавірусом, грошовий фонд боротьби з коронавірусом, досить таки схуд і майже всі гроші розтратили, залишилися із суми, яка була виділена, тобто 64,7 мільярда гривень було виділено, залишилося лише 3,2 мільярда гривень, тобто гроші закінчуються, але ж боротьба з коронавірусом триває. Чи використали, будемо говорити про те, чи використали ці гроші за призначенням і зрештою, державний борг України за останній місяць зріс на 3 мільярда доларів. Чи нормальна це тенденція і чи все влада робить для того, щоб зрештою якось розібратися з цим боргом і його погасити для того, щоб легше було, так би мовити, українцям дихати і жити в країні. Сьогодні про це будемо говорити з нашим експертом. Сьогодні з нами на скайп-зв'язку політичний та економічний експерт Валерій Клочок. Пане Валерію, вас вітаю. Вітаю студію, вітаю всіх глядачів. Пане Валерію, одразу хочу почати з Олександра Корнієнка. Так, я ще, знаєте, пригадую, коли перше засідання Верховної Ради 9-го скликання було, тоді ще виступав президент України Володимир Зеленський, і він тоді пригрозив депутатам, так, якщо не будуть працювати добре, якщо будуть бійки, кнопкодавство і прогули, то він розпустить парламент і зрештою дає їм рік випробувального терміну, так, для того, щоб вони себе показали. Ну ось у нас 29 серпня, так, якщо не помиляюся, це вже буде рік. Ось. І ось нардеп Олександр Корнієнко, голова партії «Слуга народу», в інтерв'ю «Українській правді» заявив, що він переконаний в тому, що наразі підстав для позачергових парламентських виборів, для розпуску парламенту, немає. На вашу думку, пане Валерію, чи зважаючи на роботу парламенту, чи є підстави для розпуску парламентських виборів? І зрештою, як на вашу думку, що вважає з приводу цього Володимир Зеленський? Тому що Олександр Корнієнко сказав, що президент вважає так само, як і він. Можливо, Корнієнко трохи більше відомо, але разом із тим формальних підстав реально сьогодні немає для розпуску парламенту. В цій частині Корнієнко правий, але в моїх словах зараз більше сарказм. Формальних підстав. Тому що Верховна Рада працює, голосування відбувається. Є типу монофракція з правами коаліції, але якщо дивитися на результати голосування, хто голосує за які законопроекти, то дуже часто «Слузі народу» не вистачає голосів. Ну, одним із таких документів, який голосувався нещодавно, показало голосування, що в них лише 174 голоси. Це, ну, показник того, що далеко не всі готові одностайно підтримувати якісь рішення, які сьогодні продукуються, чи то на Банковій, чи від «Слуг народу». Тому в цій частині є дуже багато суперечливостей. А політичних підстав для розпуску парламенту їх поки що недостатньо, хоча вони є. Які я маю на увазі політичні підстави? Ви дуже слушно зауважили 29 серпня, коли Верховна Рада почала працювати, але вже на цю дату, в минулому році, вибачте, було зрозуміло, що «Слуга народу» не буде брати нікого до собі партнери політичні, працюватиме сама. У них було справді достатньо тоді голосів, голосування, навіть ви згадаєте про закон про імпічмент, воно було феєричним, це один із знакових перших документів, які до цього часу і Зеленський, і «Слуги народу» вважають своєю такою якусь перемовою, хоча насправді по тексту там документ доволі сумнівного характеру, то дійсно тоді їм не потрібні були партнери. Свою допомогу для роботи «Слугам народу» готові були надати всі, і «Голос», і «Батьківщина» Юлії Тимошенко, і навіть та ж сама ОПЗЖ, ну, окрім хіба що «Європейської солідарності». Було створено одна спочатку депутатська група «За майбутнє», а потім згодом ще одна була створена, які також активно допомагають голосувати «Слугам народу». І десь наміри у політичних опонентів були такими, що вони, можливо, да, в майбутньому будуть дотичними до формування органів влади, тобто якось там лобіювати свої власні інтереси. Але цього не сталося. І це, як на мене, було головною помилкою Зеленського, що він не забажав ділитися ні з ким владою.
Звісно, в органах виконавчої влади це може, знаєте, так, ну, вибачте за це слово проканати, да? Мовляв, ну, я чому б ні, своїх проставляв і нормально, чи не зовсім своїх, але ти підписуєш документи. Але от коли в Верховній Раді ставиться на голосування законопроект, то навіть дуже вдала політична робота у лапках з депутатами від «Слуги народу», іншими представниками політичних партій, іншими представниками політичних фракцій парламентів, вона вказує на те, що дуже легко переконати, ну, можливо, не зовсім легко, але можна переконати не голосувати за той чи інший документ. І от останнє голосування показує, що потроху-потроху, але фракцію розшатують, тим паче вихід Скороход і ще одного депутата, забув прізвище його. Поляков. Поляков, так, Полякова із фракції «Слуга народу» вказала на те, що нічого неможливого в українській політиці не буває. На сьогоднішній день політичні партії, які хотіли б дострокових виборів, вони не готові поки що до цього процесу, тому що падіння рейтингу «Слуг народу», воно виявилося не таким стрімким, як навіть я там передбачував. Поки що вони доволі потужно тримаються, і для них, ну, невигідно педалювати, каталізувати, прискорювати процес розпуску Верховної Ради. Тому лунають заяви, Корнієнко себе почуває нібито, ну, це все добре. Хоча насправді, друзі, там, ну, не так все добре, як видається на перший погляд. І початком роботи от уже парламенту після канікул, коли почнеться місцева виборча кампанія, ми побачимо в повній своїй красі все, що буде відбуватися в Верховній Раді. Якийсь певний там багаж кейс собі напрацював «Слуга народу», яким вони можуть йти на вибори до Верхов... на місцеві вибори. Але, як на мене, це, ну, не повний перелік інструментів, які вони вже хотіли показати. Ще будуть ініціативи, які вони хочуть голосувати, але саме такі голосування, навіть не сигнальні, звичайні голосування покажуть, наскільки хибка і наскільки не монолітна фракція «Слуги народу». Пане Валерію, ще маємо таку новину. Розуміємо, що місцеві вибори, і нас чекає дуже багато сюрпризів. Так, в період передвиборчої кампанії 3 місяці залишається, вже всі починають дуже активно працювати, так, над місцевими виборами, залучати ресурси, людей залучати. І ось одна з останніх новин – це про те, що мер Черкас Анатолій Бондаренко, ну, його, напевно, всі добре знають, ну, не всі, але він дуже відомий став своєю під час карантину публічною перепалкою, так, з президентом Володимиром Зеленським був у них публічний конфлікт. Анатолій Бондаренко, він покинув партію мерів, так, пропозиція, яка була створена, і приєднався до політичної сили «За майбутнє», тобто ще вибори не пройшли, а вже така ротація є, тобто, і вже певні експерти говорять про те, що, ну, подейкують, що ще окремі мери можуть перейти у партію «За майбутнє», так, Ігоря Палиці. Скажіть, це якісь проблеми, на вашу думку, це якісь проблеми у самій партії пропозиція мерів, чи це партія «За майбутнє» добре працює над залученням ресурсів, людських ресурсів до своєї партії? Ну, якраз тут друге, бо дійсно ця ситуація трохи схожа на те, що відбувається в Верховній Раді, саме майстерність керівників партії переконати членів інших партій потужних, а Бондаренко, попри свою скандальність, він все-таки має величезну підтримку у себе в Черкасах, за його інформацією, яку він озвучив в одному з телеканалів, то його сьогодні готові підтримати більше половини черкащан. Це доволі серйозний результат, і прямо чи посередковано він навіть впливає на політичну карту всієї Черкаської області. Для будь-якої партії такий кадр, я в хорошому сенсі слова, він є дуже цінним. І тут дійсно йде боротьба за людські політичні ресурси. Абсолютно правильно. І плюс до того ж, ну, ми ж розуміємо, що і партія мерів, і партія «За майбутнє», вони приблизно топчуться по одному електоральному полю. Тому в цій частині абсолютно логічно і правильно, що, ну, більш потужна партія «За майбутнє», як вона зараз мені так видається, вона все-таки і вестиме боротьбу із своїми потенційними політичними опонентами. Тут чисто боротьба проєктів політичних партій за своє, ну, майбутнє, за голоси виборців. Це нормальний процес. Я в цьому нічого не бачу. Звичайно, там закидають, мовляв, ну, дивіться, як Бондаренко швидко перевзувається, але я вас, друзі, прошу. Ну, як правило, політичні, місцеві політичні еліти, вони рідко коли сповідують якихось там суто вузьких політичних ідеологій. Ні. Там, як правило, це люди, які займаються місцевими проблемами, для них, знаєте, такі ідеологічні напрямки, вони доволі далекі, для них важливо те, щоб вони за допомогою своїх політичних партнерів могли вирішувати інтереси громади.
Це цинічний розрахунок для того, щоб утримуватися у місцевій владі. Він працює давно, він буде спрацьовувати і далі. Тому що ідея партизації партії, яку все-таки спробували нав'язати «Слуги народу», я не говорю в тотальному масштабі, але я вважаю це все-таки партизацією, коли вони зменшили поріг до 10 тисяч населення, до якого можна висувати свою кандидатуру шляхом самовисування, тобто через мажоритарний спосіб балотування, а змусили фактично долучатися до партії. Звісно, що в цій частині партіям, лідерам партії дали більше інструменту для того, щоб впливати на місцеві політичні еліти. А місцеві політичні еліти поставили перед вибором, щоб вони вибирали якусь партію. Тому так, в цій частині плюс для будь-якої політичної партії, але знову ж кажу, місцева еліта, їй буде за великим рахунком байдуже, з ким йти на вибори. Головне для них перемога. Якщо партія запропонує більш лояльні умови, можливо, навіть підтримку майбутньому, фінансування виборчої кампанії, забезпечить певну кількість голосів, присутність своїх членів в дільничих комісіях, територіальних виборчих комісіях, то, звичайно, що вибір буде очевидним. Тут цинічний, простий, нормальний розрахунок. Пане Валерію, хочу з вами поговорити про рейтинги і в цьому контексті про те, це парламентські рейтинги, так, хоча на вибори місцеві йдуть, але все-таки зараз різні соціологічні служби, вони оприлюднюють все частіше, так, рейтинги політичних партій. І один з останніх рейтингів – це соціологічна група «Рейтинг», так, провела опитування з 15 по 20 липня. І ось щодо парламентських партій, так, і їх рейтингу, то лідером є «Слуга народу», так, ви вже зазначали, так, що вони все-таки лідирують, так, попри прогнози падіння. Рейтинг падає, але все-таки тримаються вони на першому місці. Їх серед тих, хто готовий йти голосувати, так і визначився, їх готові підтримати майже 28% серед опитаних. За опозиційну платформу «За життя» готові проголосувати 16%, за «Європейську солідарність» 14%, «Батьківщину» біля 10%, і близько 4% підтримали б радикальну партію та партію «Сила і честь». Так, там біля 3% рейтингу Шарія, Свободи, Української стратегії Гройсмана. Але от бачите, пане Валерію, ми з вами також зазначали про дві партії, так, пропозиція і «За майбутнє», вони, в принципі, зараз на слуху, але в рейтингу їх немає. Ось мені цікаво, чи можемо ми оцей парламентський рейтинг, так, який зараз в опитуваннях є, повністю переносити на місцеві вибори? Чи можемо ми такого результату очікувати, такий от, як тільки що рейтинг прозвучав, так? Чи у нас можуть бути якісь неочікувані повороти у результатах місцевих виборів? Чи є в когось, можливо, якісь інші, так, політичні сили, які можуть увірвати на цих місцевих виборах, попри офіційні от рейтинги, які нині озвучуються? Звісно, загальнонаціональні рейтинги порівнювати із місцевими не можна. Це було б некоректно, хоча інколи вони мають дзеркальне відображення, дійсно. Але якщо брати окремі регіони, то, як правило, показує місцева практика проведення місцевих виборів, вони суттєво відрізняються. І в цій частині, не випадково ми щойно так детально обговорювали перехід Бондаренка до партії «За майбутнє», він пов'язаний саме з тим, що в багатьох, я не кажу, що в абсолютній частині, але в багатьох регіонах саме лідер місцевий визначає те, яка партія може отримати більший чи менший відсоток. Для прикладу, муніципальне дослідження, яке проводила ця сама група «Рейтинг» на початку року, показало, що багато виборців готові голосувати за партію мера. Це партія просто без назви, партія мера. От яку партію мер очолив на місцевих виборах, от за таку партію вони голосуватимуть. Тому якщо, наприклад, ми говоримо про Бондаренка, він там має понад 50% підтримки у Черкасах, то я не виключаю, що партія «За майбутнє», якої немає в соціологічних опитуваннях, може мати в Черкасах як мінімум відсотків 20-25. Але в порівнянні, наприклад, на загальнонаціональному рівні таких даних їм не дають. І вже представництво їхній міській раді, воно буде дуже суттєвим і буде впливати на формування, я не можу сказати, що визначатиме, але впливатиме на формування саме того, яка буде більшість у міській раді, як вона буде працювати із мером. Тому дійсно не випадково ведеться боротьба саме за політичних лідерів у регіонах між політичними партіями. Їм дуже важливо, щоб очолювали їхні партійні осередки регіональні саме знакові люди, які мають підтримку серед населення.
Тобто в такий спосіб вони будуть і підтягувати і відповідні політичні партії. Ну, для прикладу, це схожа ж історія на те, що велику підтримку мають, наприклад, мер Івано-Франківська, мер Чернігова, там невідома в нікому партія, але вона також мається на увазі в загальнонаціональному масштабі, але вона дуже гарною підтримкою користується самому Чернігові. І ще таких прикладів можна навести чимало. Наприклад, якщо про Кличка у Києві, він має підтримку сьогодні майже 40%. Партія «Удар» в загальнонаціональному рейтингу, ви навіть її не згадували. А по Києву її рейтинг майже 15%. От вам прості приклади, прості показники, чому ведеться боротьба саме за політичний людський ресурс між партійними партіями. Перепрошую, між політичними партіями. Пане Валерію, а я також читала деяких експертів, так, і от говорять про те, що все-таки от партія «За майбутнє» – це партія мажоритарників, так, ну, тих, хто от в Верховній Раді, я маю на увазі, хто об'єдналася там група «За майбутнє», так, їх була з самого початку, і це партія мажоритарників, і тобто, ну, мажоритарники – це люди, вони ж йшли не від «Слуги народу», так, ми знаємо, що рейтинг «Слуги народу» перед парламентськими виборами, він був, ну, просто, так, захмарний, вони вірвали досить добре і, відповідно, мають монобільшість у Верховній Раді. І я навіть, от якщо судити по Волині, так, то тут на округах, де були мажоритарники, які нині входять у так, фракцію «За майбутнє», у групу «За майбутнє» у Верховній Раді, там були також представники на округах «Слуги народу», але все-таки вони змогли у них виграти. Тобто і в цьому вони... Ну, мають, напевно, певну перевагу, тому що побороти рейтинг той, який був у «Слуги народу», і пройти до Верховної Ради, не будучи від «Слуги народу», ну, це також свідчить, очевидно, про те, що, ну, вони мають певну підтримку. Я правильно розумію? Ну, звичайно, безумовно. Навіть я не можу заперечувати. І, звісно, перекладати як кальку, що «Слуги народу» перемагати в усіх округах, ну, це було прикиди щиро. Пане Валерію, на політичних партіях і місцевих виборах пропоную завершувати, тому що є ще досить цікава інформація, яка стосується економіки, і користуючись моментом, все-таки хочу також у вас запитати, аби ми всі розуміли. Я, напевно, якось цей момент чи то пропустила, чи якось не звернула на це уваги, але ось ми знаємо, що коли почалася пандемія коронавірусу, в нас з бюджету так акумулювали кошти з різних так сфер, і ось 64,7 мільярда гривень у нас був фонд боротьби з коронавірусом. Ось і нині, на сьогоднішній день, там залишилося фактично лише 5% коштів. Це 3,2 мільярда гривень. Ну, всі прекрасно бачать і знають, що ми ще боротьбу з коронавірусом не завершили. І, очевидно, це ще триватиме досить довго, але грошей уже немає фактично, так будемо говорити. Скажіть, чи витратили ці гроші у нас за призначенням? Тому що я вже читала про те, що дуже багато грошей з цього коронавірусного фонду, так будемо говорити, пішли на будівництво доріг. Наскільки це, ну, розумно в такому, ми ж не знаємо, може, нас буде друга хвиля, так, і нам прийдеться, ну, ще більше коштів акумулювати, ми не знаємо, на що нас чекає, а тут лише 5% коштів залишилося, десь порозкидали, десь вони ділися. Куди пішли ці гроші і чи за призначенням? Ви знаєте, коли йшла дискусія стосовно необхідності чи необхідності створення фонду, то дійсно багато було нарікань на те, що, мовляв, створять фонд і візьмуть гроші там просто розкрадуть. Так, цього виключати не можна було, але створення фонду, воно мало бути обов'язково. Ми повинні були розуміти того і свідомі того, що фонд таки треба створювати, що Кабінет міністрів треба наділити повноваження швидкого реагування на ситуацію. І відповідний фонд у майже 65 мільярдів був створений за рахунок розподілу коштів державного бюджету. Це було абсолютно нормально. Закиди депутатів про те, що гроші будуть використовувати за призначенням, вони дійсно мали підґрунтя. Але якщо керуватися здоровою логікою, логікою здорового уряду, який мав реагувати швидко на виклики, які нам несе пандемія, то дійсно створення фонду є нормальним.
Але, звісно, в мене самого навіть виник якийсь когнітивний дисонанс, коли у Верховній Раді голосувалися в чергові зміни до державного бюджету і вже до цього фонду, коли з фонду забрали 35 мільярдів гривень. Ну, як забрали? Їх не те, що забрали, а дали добро на використання цих коштів на інші статті, в тому числі і на будівництво доріг. А щодо самого фонду, то якщо проаналізувати витрати, куди вони направлялися, то окрім того, що майже половину грошей було виведено для будівництва доріг, ну, вдумайтеся в дефініцію, вони вважають, що саме будівництво доріг, що дасть змогу забезпечити якусь там кількість певних робочих місць для українців, це також боротьба з наслідками коронавірусу. Ну, така норма була закладена з самого початку у цей документ, і це було очевидно, що гроші будуть використовуватися деінде. Але якщо знову повертатися, відкинути навіть ці 35 мільярдів, про які ми сказали, то більше 10 мільярдів гривень було використано та направлено на Мінсоцполітики. Тобто на виплату по безробіттю, на соціальну допомогу. А на Міністерство охорони здоров'я, тобто куди мали закуповувати обладнання, ліки, там всього щось близько 3 мільярдів гривень. Ну, як це корелюється з здоровою логікою, я, чесно кажучи, ну, просто не розумію. Тому дійсно, я ще раз повторюся, я особисто також підтримав створення фонду. Але нині в мене дуже багато запитань до того, як ці гроші використовувалися. Те, що там залишилося мало коштів, ну, ми ж розуміємо, куди кошти йдуть. На реалізацію великого проєкту, який сьогодні відбувається під егідою президента України Володимира Зеленського, велике будівництво. До місцевих виборів треба створити гарну картинку. Дороги, клумби, дитячі садочки і школи. Просто відремонтувати фасади, щоб це гарно виглядало. Тому що виборець на місцевих виборах буде в першу чергу реагувати на картинку. А президент Зеленський, як колишньому шоу-бізнесмен, він чітко розуміє, чим можна купити виборця. Картинкою і відео. Я вже не говорю відосики, а реально відео. І він зараз цю лінію чітко проводить. Саме тому, що так перерозподіляються кошти. У нас, ви не випадково в анонсі програми згадали про збільшення державного боргу. Постійно збільшується державний борг. Грошей на виконання цього великого проєкту не вистачає. Не випадково гроші забрали із фонду коронавірусу. До прикладу, щотижня, кожного вівторка, ну така практика була і за минулого уряду Гройсмана, у нас проводяться аукціони з продажу облігацій внутрішньої державної позики. І це нібито, ну, практика, як на мене, я не можу сказати, що якась там погана. У нас навіть у бюджеті закладена стаття, яка передбачає доходи до державного бюджету у вигляді запозичень на внутрішньому та зовнішньому ринку. Я вже мовчу про євробонди, які були продані на суму 2 мільярди доларів минулого тижня з відсотковою ставкою 7,5% і з терміном погашення до 33-го року, коли ми там маємо виплатити, ну, просто колосальну суму відсотків. А от акцентую увагу в тому числі на облігаціях внутрішньої державної позики. У нас торги відбуваються на дуже короткі періоди, на 3-6 місяців. Ми накопичуємо борг на борг протягом фінансового року. Тому борг постійно збільшується, він не зменшується. На кінець року ми матимемо коригування цієї цифри. Я дуже хотів би, щоб борг зменшувався. Але якщо ти постійно береш борг, то ти його зрозуміло, що накопичуєш. Да, ми мали виконання державного бюджету за підсумками півріччя, навіть із плюсом, певне перевиконання. Але за рахунок чого, друзі? Ми мали перевиконання за рахунок сплати дивідендів з НАК «Нафтогаз Україна», це сума понад 40 мільярдів гривень, дивідендів з Приватбанку і дивідендів з Національного банку. Але ж вони не вічні, ці дивіденди, це разові виплати. Так, ще певна частина виплат буде зроблена до кінця року, можливо, ми ж навіть про це не знаємо. Але як ми будемо виконувати дохідну частину за рахунок збирання податків, збирання митних платежів, про це нам не говорять. Тому що це найголовніше питання. А це можливе, от збільшення збирання цих платежів, виключно за рахунок збільшення бази оподаткування. База оподаткування означає збільшення кількості робочих місць. Для того, щоб ті робочі місця збільшувалися, то треба було гроші в великій частині з фонду не перерозподіляти на будівництво доріг, да, а надавати дійсно допомогу бізнесу для того, щоб він виживав. Тому що програма 5-7-10, вона фактично провалена. І це навіть визнали в уряді. Банки не готові були, навіть за умови зменшення ставки рефінансування, видавати дешеві кредити. До цього часу вони не готові їх видавати. Тому що це комплексна програма. От нагадаю лише нам, що у нас у структурі кредитів за роки всієї незалежності накопичилося майже 50% проблемних кредитів. А це понад 500 мільярдів гривень, які видані на іпотеку, на корпоративний бізнес, на рефінансування інших банків. Вони залишилися до цього часу неповернутими.
І це питання не вирішуєте. Тому, звісно, що і банківська система сьогодні стоїть на, ну, на межі. Я не знаю, як буде уряд справлятися з тим, якщо буде займатися виключно проєктом «Велике будівництво». Вибачте за таке риторичне запитання. Пане Валерію, от ви так згадали про державний борг. Я от зазначу нашим глядачам, що державний борг за місяць у нас зріс на 3 мільярди доларів. І у мене навіть, знаєте, така міні-паніка починається, коли я говорю такі суми. І нині державний борг України становить 85 мільярдів доларів. Ось таку маємо ситуацію. Тобто державний борг зростає. Ну, наскільки наша влада робить те, щоб... ну, його зменшити, як вона використовує гроші, так, які виділені були на боротьбу з коронавірусом, ну, напевно, ну, це говорить саме за себе. Але, пане Валерію, ви так згадали і про робочі місця, і про підтримку бізнесу, так? І ось також є одне повідомлення. У авіакомпанії «Міжнародні авіалінії України» заявили про скорочення 900 співробітників. Причина – це карантин, так, який призвів до втрат близько 60 мільйонів доларів прибутків, так, збитків отримала компанія 60 мільйонів доларів. Це досить велика сума, і 900 співробітників залишиться без роботи фактично. Авіакомпанія мала досить велика компанія, але ми в цьому контексті не говоримо лише так про авіакомпанію, а загалом про український бізнес, який постраждав від карантину і відведення карантинних обмежень. Ну, в контексті також цих от грошей, які були виділені на боротьбу з коронавірусом, все-таки, на вашу думку, пане Валерію, чи достатньо зробила влада для того, щоб подолати безробіття і захистити бізнес від збитків? Так, ми розуміємо, там ви зазначали так, що будівництво доріг навряд чи нас забезпечить всіх робочими місцями, так, куди кинули 35 мільярдів гривень. Але все ж таки, чи все зробила влада, що могла для того, щоб врятувати український бізнес або хоча б якось його втримати на плаву? Ну, я, чесно скажу, не дуже схильний до того, щоб вливати грошову масу там в сумі там по трильйон доларів у економіки країни, як, наприклад, робили Сполучені Штати Америки. Тому що це в будь-якому випадку аукнеться на тому ж самому курсі долара в США і на плану економіки загалом. Хоча США і потужна країна. І дійсно, в цій частині я більше схильний до того, щоб допомагати бізнесу саме регуляторними актами. Що саме я маю на увазі? Одна із непоганих ініціатив уряду в період саме коронавірусу – це було скасування сплати єдиного соціального внеску для фізичних осіб-підприємців. Так, впродовж 4 місяців вони не сплачували цей внесок. Ця сума, ну, на перший погляд, може здаватися для когось там, ну, такою не дуже великою, ну, приблизно до 4 тисяч гривень, да, за цей період. Але разом з тим це також допомога. Звісно, це не всі, як на мене, інструменти, які мала б використати Верховна Рада і уряд в тому числі. Потрібно було ухвалювати документи, я не знаю як, але відходити від стандартної процедури і максимально зменшувати оподаткування бізнесу. Лише зменшенням оподаткування можна було б забезпечити зменшення витрат бізнесу для того, щоб вони зберегли у період карантину свої робочі місця. От ще одна непогана ініціатива була стосовно скасування оплати за оренду для комунальних підприємств. Дійсно, якщо у вас є, ви здаєте в оренду комунальне майно, то ви могли б, чи берете в оренду комунальне майно, то ви могли не платити за оренду. Але ж, друзі, справа в тому, що тих, хто користується майном комунальної власності і організовує свій бізнес, це дуже невелика частина. Абсолютна більшість підприємців, вони орендують майно, яке належить також іншим підприємцям. Я мало знаю випадків по Україні, коли, наприклад, контрагенти виступали від себе з ініціативою «давайте нам не плати оренду, в такий спосіб ти зможеш залишити своє підприємство живим». Ні, такого практично ніде не було. Тому в цій частині дійсно треба було б думати про те, як дати можливість, наприклад, орендодавцю не сплачувати частину якихось податків, аби він зміг такий спосіб зменшити, там, хоча б, я не говорю, зовсім скасувати частину оренди і плати за ті приміщення, які в ній орендує бізнес. І таких випадків чимало. І дійсно в цій частині я вважаю, що влада трохи недопрацювала, м'яко кажучи. Тому що дійсно сьогодні бізнес вже поніс дуже суттєві втрати від того, що у нас була пандемія, він потроху оговтується, але я хотів би всіх не заспокоювати, тому що це сезонний фактор.
який викликаний в тому числі проєктом великого будівництва. Але велике будівництво у нас до жовтня місяця завершиться. Я вже мовчу про вартість робіт, за які виконуються сьогодні ці проекти. Коли в нас один кілометр дороги може сягати, вдуматися в цифру, в 10 мільйонів доларів. 10 мільйонів доларів. Це ж, ну, взагалі якийсь нонсенс, розумієте? Да, такі випадки не системні, вони поодинокі, але свідчить про те, що і в цій частині корупція дуже величезна. Тому влада, я вважаю, що в цій частині дуже суттєво не допрацювала. Саме в першу чергу, шляхом можливості, яку вона мала, достатньо мала регуляторних інструментів для того, щоб бізнес легше дихав, щоб він міг просто себе зберегти. Я не кажу, що там розвивався, а просто зберегти. Пане Валерію, йдемо до завершення. Ще таке питання, ну це, напевно, більше в контексті державного боргу, так, більше економіки. Скажіть, на вашу думку, взагалі співпраця з МВФ нині, так, України, чи варто переглянути умови співпраці України з МВФ, чи нині варто залишити все так, як нині є, і співпрацювати на тих умовах, які нині ставить Україні МВФ? Ось, тому що читала так новину нещодавно про те, що в МВФ, ну, представник МВФ відмовився коментувати про те, як Україна виконує умови програми «Стендбай», так, і так далі. Щодо от загалом, так, така загальна ваша думка співпраці України з МВФ, чи варто переглянути певні моменти у цій співпраці, чи нині нас все влаштовує? Ну, сказати, що все влаштовує, було б не щиро. Але знову ж таки, давайте ми от скажемо відверто, знову ж таки, щодо боргу, про який ми говорили, яка частка боргу саме Міжнародному валютному фонду. Ну, вона сягає, ну, якщо мені не зраджує пам'ять, 14-15%. А все решта – це внутрішній борг, борг іншим урядам, іншим фінансовим установам. МВФ – це індикатор, який нам дозволяє працювати з іншими кредитними установами фінансовими світу. І потрібно продовжувати, звісно, співпрацю з МВФ. Але є одне суттєве але. Ви не випадково говорите про умови, які нам виставляє Міжнародний валютний фонд. Але я б формулював би це питання трохи по-іншому. Не МВФ формулює нам умови, а ми виписуємо те, як ми можемо співпрацювати з МВФ. МВФ погоджується або ні. Тому від нас залежить в першу чергу, який спосіб ми можемо забезпечити свою платоспроможність за допомогою яких інструментів. Я не випадково щойно згадував про зменшення податкового навантаження. Зменшення податкового навантаження призводить завжди до збільшення бази оподаткування. Це закон економіки. На жаль, сьогодні поки що влада, ну, говорить трохи про те, я був би не щирим, я би не говорив, навіть і вже Міністерство фінансів піднімають питання стосовно зміни податкового законодавства, але поки що це йде на рівні, знаєте, таких розмов, роботи, може в якихось створених робочих групах, ну, принаймні так стверджує радник президента Олег Костенко, що, мовляв, да, розмови йдуть. Але коли цей документ буде готовий, мені невідомо. Тому останнім часом, дійсно, МВФ, ну, якось так доволі тихо, як ви сказали, за замовчуванням погоджується на всі ті речі, які ми прописуємо для нього. А прописуємо ми, на превеликий жаль, не найкращі умови для України. Тому тут треба бути трошки цинічнішим у питанні співпраці з МВФ, трохи по-іншому проводити свою економічну, фінансову, фіскальну, монетарну політику і в такий спосіб показувати Міжнародному валютному фонду, що ми готові з вами працювати, друзі, але на наших умовах. Да, ми будемо платоспроможними, ми зможемо виплачувати відсотки. І в такий спосіб з ними працювати. Я б не спішив розривати з ними відносини, хоча практика України має вже такі приклади, коли ми не працювали з Міжнародним валютним фондом, як, наприклад, за часів президента Ющенка, коли обрали його на пост у 2004 році, в 2005-му вже пройшла інаугурація, то від МВФ кредити ми не отримували. Ми співпрацювали з ними лише в частині обслуговування боргу, але гроші в борг ми не брали. Так само ми не брали в борг останні два роки, коли був головою уряду Володимир Гройсман. Чому не брали? Тому що він відмовлявся виконувати норму щодо підвищення цін на газ, хоча вони підвищувались, але не до європейського паритету, і не ухвалювався закон про земельну реформу. Там вже були більше політичні моменти. Але також разом з тим, майже два роки без грошей Міжнародного валютного фонду, ми показали, що ми можемо без них. Тому, звісно, ну, складно було, непросто, ми важко розвивалися, але разом із тим, дійсно, можна по-іншому працювати з МВФ, однозначно можна.
Пане Валерію, щиро дякую вам за розмову. Намагаємося в період так перед виборами інформувати людей, залучати різних експертів для того, щоб роз'яснювати людям, які нині процеси відбуваються в Україні, і політичні, і економічні. Щиро дякую вам за розмову. І вам дякую, хай щастить. Отож, я нагадую нашим глядачам, що сьогодні з нами на Skype-зв'язку був політичний та економічний експерт Валерій Клочок. Я закликаю наших глядачів читати, дивитися, слухати різноманітні новини, збирати різноманітну інформацію, аналізувати її і робити правильний вибір не лише на виборах, але й в повсякденному житті. Побачимось.